неосяжний у могутній боротьбі, Господи Боже наш. Молимо Тебе, помяни у царстві Твоєму православних воїнів у боях убитих і прийми їх у своїй небесній світлиці, як зранених мучеників, омитих своєю кров'ю, бо немає більшої любові за ту, коли хто душу своєї кладе за друзів своїх. Я хочу прочитати віршик, який попросила мама мене зачитати від неї. Не чекай мене, мамо, додому, бо додому я вже не прийду. Не чини, мамо, знаю нікому, захищав лише країну свою. Не стріляв у людину я, мамо, бо любити ти вчила мене. Ну а тих, хто у мене поцілив, людський суд уже не мене. Ти пробач, що тебе я покинув, що поїхав далекою путь. Знаю, снайпер цілився в мене, а потрапив в твоє серце і грудь. А хотілося, мамо, так жити. Я ще зовсім не думав про смерть, та я мусив так рідно вчинити, щоб маті сказати тій геть. Ти не плач, моя рідна матусю, сонце зійде, ти стань на поріг. Бог одну тебе з горем не лише, а народ не простить їм цей гріх. Дякую усім. Слава Україні! Слова підібрати тяжко в такі моменти. Бачите, навіть небо сплакнуло за Сашею. Начебто вже більше півтора року пройшло, як поховала його. Але все болить. Я був командиром тої групи, яка виходила із Іловайська. Я був плохим командиром. Я не повернув шістьох з моєї групи хлопців. Молодшому було 19, старшому 40. У родини прошу прощення. Було у нас в приміщенні 6 зі мною хлопців. Перша граната влетіла в вікно, розірвалась, був перший шок. І Саша заспівав цю пісню «Лента за лента». Вибачте. Після цього трохи стало легше і зав'язався бій. Ну, тоді все обійшлося. Але через троє суток, вже після того, ми виходили з того капла. Вийшло так, що він не вийшов.